Тут я бачу, я так думаю, що це представники, вірніше, Євромайдану, дать, або ті, хто підтримує Євромайдан. Ну, ось, а далі, знову ж таки, це вулиця Іванова. А куди ми поїдемо? Між там, да, наверное, так? Та-та. Так, ось, знову ж таки, це тут ми бачимо міліцію. А, це ми прийшли на цю вулицю. Це... А, туда бачимо, в капюшончиках ховають лиця. Ну, да, не ушло. Куда ти їх вже забрав? А во дворе там я не обратил внимания, были, не? Нет, во дворе пусто, там же была куча их, а сейчас там пусто. Куда-то перебазировали. Андрей, что видишь, это кофе свой берет, кафе? Кафе там мангарин, ты видишь, кафе чей? Кафе, надо не гнать, растворенный кофе. Поэтому... Грінхаус, мабуть, не? Нічого. Грінхаус.